Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня ніч була дуже важкою для нашої столиці, тому що була масована балістична атака проти Києва та Київщини. Росіяни, як завжди, били по об'єктах цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки було вбито щонайменше 9 людей і ще близько 30 постраждали. І ми з вами не повинні мати жодних сумнівів щодо того, що росіяни ці атаки здійснюють навмисно. Вони цілеспрямовано б'ють саме по житловій забудові, по цивільній інфраструктурі для того, щоб посіяти терор, для того, щоб посіяти страх, для того, щоб ви зневірилися. Вони самі про це відверто публічно говорять. Удары на сегодняшний день, наши удары по Киеву, это скорее и в большей степени медийная составляющая, нежели военная. Прямо вот серьезных целей в Киеве, в самом, если я не беру объекты критической гражданской инфраструктуры, как там Киевскую ГЭС, например, я думаю, что их там нет. Разом із тим, Сили безпеки та оборони України сьогодні також атакували російські об'єкти на тимчасово окупованих територіях України. У Криму, на півдні, на Донеччині та на Луганщині. Пошла война. Раз, два, три. Ну і вже сьогодні під ранок українські безпілотники дісталися Башкортостана, а саме міста Уфи. Там розташовано аж 3 нафтопереробних заводи, і от по одному із них вже вкотре прилетіли українські безпілотники, на місці почалася пожежа, і це хороші новини, але, на жаль, їх, як і нашої з вами русофобії, недостатньо. Офігеть. Російські мерзоти заявили про те, що вони відбили атаку БПЛА, як завжди, своїми заводами, а усе, що впало і загорілося, це обломки. Звісно. Зараз наша країна перебуває у дуже тяжкій ситуації. І, на жаль, далі не буде легше. І можна навіть сказати, що наша країна наразі у кризі, триваючій, яка не закінчиться сьогодні або завтра. І це криза довіри, криза єдності всередині України, українського суспільства, криза комунікації і взаємодії між владою та суспільством. І саме тому вчора люди виходили на протести. На дуже великі протести. Найбільша хода була у нашій столиці. І я хочу з вами поговорити сьогодні про це, про те, які матимуть наслідки події, які зараз відбуваються в нашій країні. Але спершу дуже прошу вас. По-перше, підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові важливі випуски. А по-друге, закиньте, будь ласка, на русоріз. Зараз нашим воїнам потрібна допомога, потрібно більше якісних дронів. Як для захисту нашого неба, так і щоб знищувати російських мерзот, які розуміють лише силу. Тому, якщо ви хочете допомогти країні, якщо ви хочете посприяти помсті, закиньте на русоріз. Реквізити в описі. Я особисто вважаю, що ми зараз перебуваємо в дуже небезпечній ситуації для нашої країни, і вона триватиме ще деякий час, 100%. Тому що, як я вже сказав, існує криза. Криза довіри, криза у взаємовідносинах між владою та українським суспільством. Тригером першим для цієї кризи стали події минулого року, коли була атака на незалежність НАБУ та САП. Люди вперше від початку повномасштабного вторгнення тоді виходили на масові протести у Києві та у інших містах, але тоді ситуацію вдалося залагодити, повернути назад, в тому числі завдяки і не лише тиску українців, а й тиску наших європейських партнерів. Але минув рік і люди знову вийшли на протести, тому що відбулася зміна уряду, відбулася відставка міністра оборони Михайла Федорова без будь-яких пояснень, без будь-якої комунікації із українським суспільством, яке покладало на Федорова дуже великі надії. Надії щодо його рішень у війні за виживання нашої країни. І відтоді у нас нові протести, які тривають вже майже скільки? Скоро буде 20 днів, як тривають безперервно протести.
Але жодної комунікації так і не було нормальної з українцями за цей час. Тому вчора люди знову вийшли в Одесі, у Львові, у Харкові, у багатьох інших містах. Даруйте, якщо когось не перелічив. Канікули не на часі! Канікули не на часі! Канікули не на часі! Почуйте його! Почуйте його! Почуйте його! Поверніть Федорова! Поверніть Федорова! Федоров наш міністр оборони! Ну і окрім того, величезні протести вчора відбулися у Києві. Точніше, хода, яка називається «За діалог та реформи». За діалог із владою, та за реформи, зокрема, в Міністерстві оборони України. Основна вимога протестувальників була в тому, що президент має розмовляти з Федоровим і з суспільством і знайти зараз рішення, вихід із цієї кризової ситуації. І на ходу вийшло дуже багато людей. Точно більше 10 тисяч, і, напевно, це найбільші протестні акції в Україні не те, що від початку повномасштабного вторгнення, це 100%, а і за останні 12 років. Люди вийшли обурені, тому що із ними ніхто не розмовляє. Насправді, якщо ми подивимося, яка була комунікація з боку президента України за весь цей час, відколи змінився уряд і Федорова відправили у відставку, то це були чутки на різних медіа, це була розмова президента з Лорою Лумер, мага-блогеркою зі Сполучених Штатів Америки, і інтерв'ю The Sun, якщо я не помиляюся. Ні, не The Sun, це було Sky News, менше з тим. Інтерв'ю Sky News, але діалогу з українцями не було. Не було звернень до української нації, не було прес-конференцій, не було ніякого формату комунікації, і це дуже погано. Тому що люди відчувають, що їх не чують. Тому що люди почуваються, як би це правильно сказати, вони відчувають несправедливість. Коли вони бачать, очевидно, несправедливі рішення. А чому вони вважають, що вони несправедливі? Тому що з ними ніхто навіть не комунікує і не пояснює цього. Тобто, як це виглядає зі сторони? Я сподіваюся, що там представники влади будуть дивитися це відео. Як це виглядає зі сторони все, що відбулося? У нас був міністр оборони, який почав показувати результати, який порізав корупційні потоки, і тут його знімають без будь-яких пояснень. Коли суспільство виходить раз, два, три, 5, 10 на протести, ніяких пояснень нема. Що залишається думати суспільству? Я думаю, це питання риторичне. Разом із тим, ситуація з відставкою Федорова викликала не тільки внутрішню нашу кризу, а й вже б'є по нашій обороноздатності. Тому що, як стало відомо вчора із західних медіа, по-перше, Трамп не збирається нам надавати ракети для перехоплення балістики, а сьогодні тільки одну балістичну ракету було перехоплено, бо просто немає чим збивати. А по-друге, у нас зірвалися переговори з Ілоном Маском щодо того, що ми могли би отримати дозвіл використовувати системи Starlink для атак на пускові установки «Іскандерів» на території Російської Федерації. Я маю процитувати. За даними The Atlantic, Ілон Маск відмовився зустрітися із президентом Зеленським для обговорення розширення роботи Starlink. Під час свого візиту до Сполучених Штатів Америки цього тижня Зеленський просив про зустріч із Маском, щоб обговорити план ураження пускових установок балістичних ракет на території Росії. Але мільярдер відхилив запрошення. Раніше із Маском вів пряму комунікацію Михайло Федоров. У січні він домовився про відключення системи супутникового зв'язку для росіян. За словами співробітників
співрозмовників журналістів, за кілька тижнів до звільнення міністр оборони Михайло Федоров лобіював дозвіл на використання Starlink для ударів вглиб Росії і отримав від Маска запевнення, що це буде можливо, якщо Трамп скаже це зробити. Однак після кадрових змін в уряді переговори зупинилися. Просто чудові своєчасні зміни в українському уряді. Ні, я, звісно, не маю ілюзій щодо Дональда Трампа, і що він, скоріш за все, заблокував би це рішення, або принаймні значною мірою протидіяв би, але раніше у нас хоча б була пряма комунікація з Ілоном Маском, попри всі його теж, скажімо так, дивакуватості і мінуси в питанні ставлення до України. Але ця комунікація була. І вдалося дійсно відключити росіянам Starlink на початку цього року. Зараз такої комунікації в нас немає. Відставка Михайла Федорова вдарила по нашій внутрішній єдності, по нашій внутрішній, давайте називати це навіть словом стабільності, хоча я не люблю це слово, в контексті опису будь-якої там політичної ситуації. А також це вдарило по наших відносинах із партнером. І навіть не лише по відносинах з Ілоном Маском, я впевнений, це вдарило також і по відносинах з європейськими партнерами, які тільки почали вибудовувати нормальну роботу з Михайлом Федоровим. І тут відбулися всі ці зміни без будь-яких пояснень. Точніше, з такими поясненнями, які не витримують жодної критики. І я знаю точно, що наші партнери телефонували і запитували, а що ви робите і навіщо, і не розуміли цього рішення, але вже сталося, як сталося. Окей, але навіть питання зовнішньополітичного треку відсунемо в сторону. Давайте підіб'ємо там певні підсумки щодо того, в якій ситуації перебуває наша країна всередині зараз, яка в нас внутрішня ситуація, і от вона мені особисто виглядає вкрай важкою і дійсно кризовою, тому що я там, як людина, яка була на дуже багатьох протестах, на Революції Гідності, я дуже добре розумію, що людей тригерить і чому вони виходять на вулиці. І я передбачав, що і цього разу, і рік тому люди можуть вийти. І я попереджав, що не треба ухвалювати рішень, які обурять суспільство. На жаль, мене не чули. На превеликий жаль. І от зараз у людей є відчуття, що їх не чують. У людей є відчуття, що з ними не розмовляють і до них ставляться як до тих, із ким можна не говорити. Це дуже небезпечне відчуття, тому що навіть якщо зараз люди розійдуться і протестів не буде, у них всередині оце відчуття несправедливості, незадоволеності, воно залишиться. І буде лише питанням часу. А за відсутності комунікації між владою та суспільством це дійсно лише питання часу, коли у нас станеться щось нове, що знову виведе людей на вулиці. Я зараз чую з тієї сторони, з боку влади, інколи такі тейки, що це люди виходять, бо їм заплатили. Бо там проплатив, розказують, Конотопський, Коломойський, Гороховський, а що ще розповідають. Коротше, будь-хто міг проплатити протести на думку людей з деяких, скажімо так, владних кабінетів. І це дуже небезпечна ілюзія. Тому що ось це спрощення позбавляє цих людей усвідомлення того, що насправді вони вивели протестувальників на вулиці. Що люди вийшли саме тому, що була така поведінка влади. І не розуміти цього далі – це робити дуже-дуже велику помилку, як на мене. Відсутність діалогу – це і є причина, чому люди вийшли. І чому ця криза триває. А якщо люди будуть виходити далі, вони будуть зліші. Вони будуть шукати інші форми та методи протестів. Це закономірно, так це працює. Ось. І гасла можуть бути вже іншими. Я цього не хочу. Поясню, чому я цього не хочу. Я цього не хочу, тому що я розумію, що ми знаходимося в повномасштабній війні за наше виживання. За існування нашої нації, кожного з нас окремо як індивидів. Для того, щоб в цій війні ми могли вистояти, нам потрібно мати внутрішню єдність. Влада має довіряти суспільству, суспільство має довіряти владі. Коли цієї єдності немає, співпрацювати дуже складно.
коли дуже складно співпрацювати, ми стаємо слабшими. Коли ми стаємо слабшими, це допомагає нашому ворогу. На жаль, я не бачу поки що, щоб були зроблені правильні висновки. Я хочу помилятися і сподіваюся, що я помиляюся, тому що це дуже небезпечно для нашої країни. Але поки що все, що я бачу, це постійні атаки. Атаки там, на мене, на Михайла Федорова. Знову ж таки, можна згадати про ту саму труху. У мене питання: хто купив труху? Питання: чому з моменту закупівлі трухи за мільярди гривень труха почала працювати суто проти мене? Чому труха почала писати про ТЦК і мене, спеціально надягаючи мене на всі кейси з ТЦК? Хто купив труху? Хто пише тези Гетманцеву? Хто бореться за гральний бізнес? Гетманцев рік займався мною. Рік інвестувала людина. А чи може якась людина або група людей купувати найбільше медіа і починати бити міністра оборони під час повномасштабної війни? Насправді це частина питань, про які не говорять публічно. Але нам потрібно шукати відповідь. А хто за цим стоїть? Виходить, яка ситуація? Ми шукаємо діалогу, шукаємо комунікації, люди протестують. А замість нормальної комунікації, я ж не дитина, я розумію, звідки все йде. Замість нормальної комунікації ми отримуємо атаки. От, наприклад, учора помийка під назвою Труха, а це ціла мережа телеграм-каналів, велика сітка телеграм-каналів, опублікувала черговий фейк. Вони намагаються зараз боротися з допомогою українській армії. Просто вдумайтеся, там у воюючій країні помийка якась бореться проти допомоги українській армії. Ну, за інших обставин вже би сиділи у в'язниці ті, хто це організовують. Але в нас отакі обставини. Так от, вони вчора викинули фейк про те, що нібито я краду на закупівлях дронів. І оскільки вони в дронах нічого не тямлять і не розбираються, вони, значить, узяли ціну от в своїй заяві про кримінальне правопорушення до Генеральної прокуратури, хоча в нас немає такого органу, є Офіс Генерального прокурора, але менше з тим. Значить, вони вказали, що ми купували дрони на оптоволокні за 80 200 гривень. От, що насправді, ну, добре, зараз про ціни скажу, за 80 200 гривень. І порівняли це з дронами на радіокеруванні за 20 500 гривень. Дрони на радіокеруванні і дрони на оптоволокні – це дуже різні дрони, і вони коштують різну ціну, якщо труха раптом цього не знає. Але вони вважають, що дрони на оптоволокні мають коштувати стільки ж, що нонсенс. Тільки вони не врахували іще один дуже важливий факт, який полягає в тому, що ми купували дрони на оптоволокні навіть дешевше за ринкову ціну, тому що ринкова ціна 90, 100 і більше 1000 гривень за дрони на оптоволокні з котушкою 15, 20, 25 кілометрів. Але, розумієте, отакий примітивний фейк, їм неважливо там, чи буде спростування, чи вони взагалі просто вигадали цю історію. Їм важливо накинути. Накинути, щоб люди менше донатили на українську армію, щоб дискредитувати, зокрема, мене. Ось. Тому вони будуть вкидувати і далі. Абсолютну дичину, маячню. Вони там уже розповідають, що я там продавав жінок і кришував аптеки. От. І вони для цього використовують велику сітку каналів. От ви можете зараз побачити в себе на екрані ці канали. Це «Доброго вечора», «Ми з» і там певне місто, «Адвокат Міллер», ось, деякі російські канали, деякі моніторингові канали і, звісно, сітка каналів Труха, а також батальйон Монако. Усе це помийки, які використовуються для атак сьогодні на Михайла Федорова, на мене, на протести. Вони про протести, до речі, або не пишуть взагалі, або пишуть, що там ніхто не прийшов, не пишуть, чому протести відбуваються, які вимоги протестувальників тощо. Отже, замість нормальної комунікації ми отримуємо ось оце. До речі, я дуже прошу вас, відпишіться від Трухи і від усієї цієї сітки помийок. Ось, скажіть вашим друзям, знайомим, поцікавтесь у них, чи вони підписані, хай відписуються. По-перше. По-друге, я звертаюся до українського бізнесу, припиніть фінансувати цю антиукраїнську помийку. Люди усе прекрасно бачать. Якщо ви будете в них купувати рекламу, люди не будуть
купувати ваші товари або послуги. От, дійшло до того, що формальний власник трухи, фунт Микола Удянський, є такий, який, за даними медіа, займався криптоскамом. От він вдається зараз вже до публічних погроз на мою адресу. І більше того, я знаю, що він і ще деякі люди зараз дуже активно цікавляться моїми заходами безпеки. Чому б це? А ще ми бачимо, що людина, якщо її так можна називати, яку генеральний прокурор Кравченко поставив в комісію з обрання заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Шевченко, також постійно атакує мене, Михайла Федорова та протести. Ну що, мої улюблені картоньєри, находилися? Сьогодні була просто неймовірно складна ніч. Це пекло. Не спав ніхто. Горіла столиця. Всі ми просто виснажені. Ви вчора ходили ходою по Хрещатику. Зауважили, що кожна хода дорівнює атака. Ви допомагаєте Російській Федерації. Звісно, все це розраховано на аудиторію, яка не цікавиться подіями в країні, яка не розуміє, що відбувається. Але в мене питання. От ми маємо зараз кризу в країні. Оці медійні атаки, які поширюються на низці анонімних телеграм-каналів з залученням ось таких створінь, як Шевчук. Оці атаки, вони точно допомагають розв'язати кризу, яка з'явилася завдяки рішенням, які не були прокомуніковані із суспільством? Це точно сприяє нашій єдності? Це точно працює на те, щоб Україна перемогла у війні за своє виживання? Завжди ставте собі питання, от при будь-якій події або дії, яку ви хочете зробити, наскільки це допоможе моїй країні виграти у війні? Я думаю, це риторичне питання в даному випадку. Я не розумію, навіщо далі розпалювати оце протистояння? Чому не піти на нормальну комунікацію з людьми? Чому не знайти вихід із кризи? Ми всі в одній країні знаходимося. Якщо ми програємо, то програємо також усі. Мені дуже боляче від того, що відбувається. Це вкрай погана кризова ситуація. Таких ситуацій під час війни за наше існування не має бути. Але ця криза вже є. Не через людей, які виходять на вулицю. Це наслідок кризи. І треба шукати вихід. Я дуже прошу президента України, пана Володимира Зеленського, шукати цей вихід із ситуації заради збереження нашої країни. Бо наша країна, вона більша за мене, за Федорова, за вас. Україну треба зберегти. Закиньте на русоріз. Русоріс! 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 Я дуже сподіваюся, що ми знайдемо вирішення цієї кризи, тому що це в інтересах України. І ми зараз маємо думати про інтереси України і про те, як нам вистояти і перемогти. Я дякую вам за те, що ви не мовчите. Я дякую вам за те, що ви говорите, за те, що ви демонструєте свою громадянську позицію. І дякую вам за те, що ви допомагаєте нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 142 нових FPV. Бажаю міцного здоров'я. На зв'язку бійці батальйону безпілотних систем Перун 42-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за передачу нам швидкісних перехоплювачів для збиття повітряного противника. Разом тримаємо небо. Слава Україні! Героям слава! Підрозділи FPV 30-ї бригади мотопіхотного батальйону. Дякуємо спільноті Стерненка та всім небайдужим, хто долучився до збору коштів на ці 30 FPV-дронів. Кожен ваш донат наближає нас до перемоги. Слава Україні! 50 секретних русорізів, і ворог про це не здогадується. Дякуємо спільноті Стерненка за черговий приліт турботи в наш бік. Ці дрони вже готуються до роботи, а роботи, як завжди, багато. Дякуємо за підтримку. Будемо на зв'язку. Я не знаю. Це дуже дурна ситуація, в якій опинилася наша країна.
Мені дуже шкода, що ми сьогодні знаходимося у цьому моменті. Але я вірю, що українці – це дуже мудра нація, що і наш президент проявить мудрість, і ми знайдемо, як вийти із цієї кризи. Заради України. Слава Україні!